Крок по стварэнню атраду пагоні гэта, так сказаць, сімвалічны крок, можна сказаць, ідэалагічны. Гэтым самым хацелі паказаць, што украінскаму грамадству хацелі паказаць, што в Беларусі існуюць людзі, існуюць беларусы, якія ўжо ваююць в Украіне, таму што мала каму вядома в Украіне, што беларусы зараз в розных батальёнах, практычна в кожным батальёне існуюць беларусы, якія ваююць за Украіну. Ўжо па нашай інфармацыі 12 чалавек загінула. Гэта інфармацыя двухтыднёвай даўніны. То бок за эти 2 тыдні маглі яшчэ людзі загінуць. То бок беларусы гінуць за Украіну, а в украінскім інфармацыйным прасторе адсутнічае пра эту інфармацыю, увогуле адсутнічае інфармацыя пра тое, што беларусы ваююць за Украіну. Мы палічылі, што стварэннем атряду медыйнай нашай актыўнасцю мы зможам змяніць гэтую сітуацыю, таму што гэта ўсё ж такі важна, каб украінцы ведалі пра тое, што беларусы ваююць за Украіну. Гэтым самым украінцы будуць адчуваць, што беларусы і украінцы братэрскія народы. Гэта адзін аспект пытання. Іншы аспект гэта тое, што мы хацелі таксама і расійскаму грамадству паказаць, што нават беларусы, якіх яны называюць сваімі малодшымі, так сказаць, братамі, яны выступаюць супраць той імперыялістычнай палітыкі Расіі, якую яна зараз вельмі агрэсіўна прасоўвае. Таксама мы хацелі беларускаму грамадству паказаць, што вселіць, можна сказаць, надзею, таму што пасля 20 гадоў панавання Александра Лукашенка в Беларусі знішчана проста апазіцыя, нацыянальны рух. А мы паказваем беларусам, што ёсць людзі, якія гатовы як паміраць за Украіну, так і будуць пазней гатовы памерці за Беларусь. Як до вашого рішення ставляться ваші друзі і рідні, і чи ви переживаєте за них, чи плануєте, можливо, що вони сюди переїдуть? Наші родні і знайомі не ведають про те, що ми тут знаходимося, так їм буде більш спокійно на душі, тому що того, що вони будуть ведати, нічого доброго не буде. Чи є у вас якась фізична, спортивна підготовка, чи готові ви фізично і морально до війни? Большинство бойцов отряду погони ранее занимались спортом, некоторые из них довольно-таки працювали часто, бо фізична підготовка у них на достатково високому рівні. Зараз же вони проходять навчання військових по тим, як треба себе поводити на війні, тактиці бою, обиходженням зі зброєю. І тому ми думаємо, що це їм допоможе і у виніку вони вернуться живими і здоровими з війни. Чи вірите ви в світле майбутнє, які ви бачите виходи, щоб в Білорусі панувала демократія, щоб владу в руках тримав народ? Коли казати про того ж самого Ляпіса Трубецького, то гурт, який відомий в Україні, який збирає повні залі, і в Україні, і в Росії, і в тих країнах, з якими ми сусідничаємо, і він зараз не може виступати в Білорусі. Це так само показник того, що відбувається в Білорусі. Коли ж казати про те, як можна змінити ситуацію, то це на самій справі тяжке питання, тому що 20 годов панування одного чоловіка з авторитарними, з диктаторськими замашками, вони все ж таки зробили свою справу, і вся позиція просто знищена під корню, ці керуються спецслужбами. Як можна змінити? Ну, частково, я думаю, ситуація може змінити ті події, які зараз відбуваються в Білорусі, тому що відбуваються глобальні зміни. Другий шлях – это, конечно, праца с самими белорусами. Як это правильно робити і найбільш ефективно, про це треба думати і старатися оживити. Чи розуміють люди, що треба щось міняти, чи готові вони? Бачите, узровень підтримки Лукашенко зміняється
того падає узровень життя, ці він повишається. Коли узровень падає, то народ починає розуміти, що щось не так відбувається. Коли ось там гарантований заробок, в тому же самому Мінську середній заробок там $800, то їм нормально, навіщо їм щось зміняється. Вони глядять на ту ж саму Україну по білоруським телеканалам, бачать, що тут розруха, що тут бандеровці, фашисти забивають на вулицях людей ні за що, що тут війна. І вони розуміють, що от ми живемо спокійно, і це хорошо. Який відсоток розуміє те, що неправильному керунку рухається країна. Ну, ще в білоруському громадстві є ще такий аспект того, що за 20 років все ж таки білоруський народ стомився від одного президента, від того, що він керує 20 років. І просто надокучило, вони хочуть чогось іншого, тільки іншого керівника. Тільки питання в тому, що за 20 років вся опозиція знищена. Кого іншого замість Лукашенка відказу нема. Тому він зараз керує. Через год у нас відбудуться вибори, він знов стане президентом. І ну, така ситуація у нас не вельми приємна. Чи можуть, наприклад, якось громадяни України або українські чи інші закордонні ЗМІ, чи можуть вони якось вам допомогти, якщо у вас є якісь побажання чи бачення цього? Ну тут головне, щоб те ж саме українські СМІ показували українському громадству ту ситуацію, правдиву ситуацію, яка існує в Білорусі. На українського громадянина, українські СМІ зрозуміло, що на білоруського громадянина українські СМІ зрозуміло, що впливають мінімально. Але нам важливо, щоб в той же самій Україні ми знаходили розуміння того, що Олександр Лукашенко – це не гарант стабільності, як частка українського громадства тут лічить. Це чоловік, який за 20 років знищав метанакеровано національну свідомість білоруського народу. Як я вже казав, коли зараз пойдуть в Білорусь російські війська і знесуть того самого Лукашенка і поставлять свого керівника некого, білоруські військовці своєю більшістю не будуть виступати супротивно. Это виник той праці, як вирішиться для Лукашенка, тому що він боявся національної свідомості білорусів, тому що він представляв для нього небезпеку. Виник, він зараз може, за того, що він знищав, бути сам знищений, тому що підтримки може не оказатися в такі трагічні